Уже 8 підозрюваних чи обвинувачених у злочинах проти національної безпеки звільнили в Одесі для обміну на українських полонених. Серед них і фігурант справи про масові заворушення 2 травня 2014 року, громадянин Росії Євген Мефьодов. Для цього суд звільнив росіянина з-під варти, повідомили таке в Одеській прокуратурі. Водночас там уточнили, що він хоч і не перебуватиме за ґратами, але все одно буде під охороною. Мефьодов, нагадаю, один із 2 десятків обвинувачених у справі масових заворушень серед міста Одеси, які закінчилися трагедією в будинку профспілок. Йому закидали не лише участь, а й організацію сутичок. 3 місяці тому Ілічівський суд визнав невинними всіх фігурантів справи, та Мефьодов отримав нову підозру в сепаратизмі. Тепер його мають виміняти на загратованого бойовиками на сході українця. Очікується, що обмін полоненими має відбутися до 25 грудня.